Не минулої року, як знову почали говорити про львівське сміття, точніше, блокаду вивезення непотребу. Один із районів області відмовився приймати відходи на свій полігон. Чи загрожує Львову новий сміттєвий колапс? Дізнавалася Христина Гашенко. На Самбірський полігон побутових відходів львівський непотріб возили майже 2 роки. За офіційною інформацією, щодня із машини висипали 70 тонн сміття. Проти виступили місцеві і перекрили проїзд. На в'їзді до полігону жителі Самбура виставили імпровізований блокпост. Усе традиційно – шини, бочка, дрова, кажуть, не пропускають машини із чужим сміттям. Ми бачимо, котрі наші машини, а котрі не наші машини. Наші машини не впускаємо, та й все. А зі Львова були машини? Зі Львова теж були машини. Тепер, так? Відправили їх назад. Місцеві кажуть, зазвичай сміттєвозів на Самбірський полігон заїжджає більше, ніж офіційно вказано у паперах. Вони возили по ночах по 50-70 машин. Ми не могли це зупинити. Це не звичайні машини, це ті так звані фури, як люди в народі говорять, 30-тонники. Розумієте, це дуже великі машини. Страшний сморід є, ну треба приймати якісь міри. І все везуть в Самбір. Дорогобич везе в Самбір, Львів везе в Самбір. Ну скільки того Самбура тут? У міськраді Самбура інформацію про нічне завезення сміття називають неправдою. Проте додають, львівське сміття – це вигода, адже за нього з обласного бюджету добре платять. Торік місто заробило на ньому майже 10 мільйонів гривень. За ці гроші чиновники планують провести рекультивацію полігону. Стоїть зараз питання залучення на наш полігон порядка 88 мільйонів. З яких буде ті кошти передбачені державним і обласним бюджетом, самостійно зробити це, ви чудово розумієте, що міський бюджет не зможе. Робити щось потрібно для того, щоб не повторилося ситуації, які ми знаємо. Сміттєвого колапсу у Львові не буде, запевняють в облдержадміністрації. Кажуть, відходи є куди возити. У нас є достатньо полігонів як в межах області, так і за межами області, щоб возити. Єдине, що впливає нам на те, що це є відстані, тобто буде більше витрат на вивезення, що вести в Самбір, що вести далі. Але чиновники запевняють, на гаманцях львів'ян це не позначиться. Проте є інша проблема. На найближчій сесії обласні депутати планують розглянути питання про повернення Андрію Садовому повноважень щодо вивезення сміття. Якщо рішення підтримують, то вже з 1 квітня перейматися проблемою, куди возити відходи, буде львівський мер. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.